Доброго здоров'я, мої любі, шановні глядачі. Дякую, що ви віднайшли хвилинку поспілкуватися. А я хочу навіть за цей короткий час нагадати вам про все те, що є у вас під рукою, що є в домі. Як же ви повинні його використовувати? Коли треба застосувати ту їжу, яка щодень на столі і яка може бути обов'язково ліками? Наприклад, якщо ви застудились. Або ж, знову нагадую про те, що грип завітає до нас в Україну. Ну і, звичайно ж, потім після грипу є ускладнення різні. Для того, щоб їх не було, треба тонізувати свій організм. Чим же його тонізувати? Чим же зробити отой бар'єр великий, щоб був імунітет сильний? Захисні сили організму повинні бути міцними. Для того використовуйте, нагадувала часто і нагадую, всю ту зелень, яка є. Цибулю таку, червону, зелену. Особливо діти полюбляють дуже зелену цибульку. Кожній господині, якщо вона не виростила на підвіконні, то вона, звичайно, знає, де взяти, адже є і в магазинах, і на базарі також. Є люди, які вирощують зелену цибульку. Воно і прикраса до страви. Ви знаєте, коли страва бліда, то вона така якась неапетитна. А коли поріжеш туди, поріжеш кропу зеленого. А він, знаєте, от і зараз такий запашний. Хочеться подякувати тим господиням, які вміють вирощувати це зеленцю і подавати до столу. Кріп повинен бути на столі, тому що він добре працює, тобто добре відновлює функцію шлунка, підшлункової залози, про яку ніколи не забувайте. І коли працює нормально шлунок, і печінка убезпечена від тих токсинів, які можуть вироблятися у шлунку, коли їжа бродить, не є. На печінку йде багато токсинів, бо саме вона повинна їх знешкодити і вивести з організму. То, звичайно ж таки, треба берегти печінку також. А шлунок, для того, щоб він працював нормально, не лише цибуля, редька теж допомагає. Редьку ми завжди радимо, коли є запалення, бронхіти, кашель, вирізаємо, зрізаємо вершечок, виколупуємо ямочку, туди сиплемо цукор або мед і чекаємо, поки з'явиться сироп. І той сироп даємо дітям для того, щоб не було кашлю. Але редька чорна, вона містить багато цілющих речовин. Не лише, знаєте, ті гірчичні олії, трошки вона, бачите, така іноді буває гіркувата, але для того, щоб вона не була гірка, можна її вимочити. Але зачем ж її навіщо її вимочувати, коли можна її подавати так до столу? Присоливши трошки, вона пустить сік і до столу подавайте редьку, щоб ваш кишківник працював, щоб не застоювався він, бо редька допоможе вам. Вона налагодить так перистальтику, що кишківник буде працювати відмінно. Навіть коли є закріпи, врятує від закріпів. Така редька, ось така також. Всі ці корнеплоди, які ми збираємо осінню, ви повинні застосовувати до столу і приумножувати ті всі мікроелементи, макроелементи, солі, кислоти, вітаміни також, хоча у корнеплодах менше вітамінів, звичайно, ніж у листі. Але ж біологічно активні речовини також є в корнеплодах, і ви їх не цурайтеся, ви їх застосовуйте. До їжі, якщо вона там тваринного походження їжа, або навіть салати, а у вас понижена кислотність, у вас ослаблений імунітет, додавайте хрін. Хрін, гірчиця – це те, що вас буде тонізувати. Особливо, шановні дружини, шановні господині, зверніть увагу на чоловіків, щоб у чоловіка був шлунок у тонусі, адже шлях до серця чоловіка пролягає саме через шлунок. І дітям також. Готуйте таку їжу, щоб шлунок працював нормально, щоб у дитини був сильний імунітет, червоні щічки, гарний апетит, і дитина не буде хворіти. Я раджу завжди капусту, цибулю, пшоняну кашу. І ще додавайте, будь ласка, імбір до страв. Хрін, гірчицю, а імбір також можна додавати в салат. А ще можна його додавати в чай. Невеличкий шматочок імбіру відрізали, кружечок такий невеличкий, поклали в склянку чи поклали в чашку і розтовкли його там і налили чай той, який ви любите. Осінню
Доречно пити чай із липи, особливо жінкам. Двічі на рік жінка повинна пити чай із липи для того, щоб бути здоровою, для того, щоб бути красивою. І тривалий час довго-довго не старіти. Дітям раджу давати також зелень, ось таку, як салат. Ви знаєте, стезова оболонка в шлунку від цього салату не тільки налагоджується, не тільки усувається запалення, а покращується апетит. І в дитини, якщо ви дали їй листочок, два листочки, навіть без салату, а просто так пожувати, як ліки, то в дитини гарний апетит. А всім, хто вживає салат, такий латук називається він. Майський салат, а бачите, глибока осінь, а майський салат у нас на столі. Всім тим, хто кого безсоння, нервова система збуджена, то можна брати столову ложку потрібного цього салату, залити склянкою укропу, настояти, можна додати меду трошки, випити ввечері перед сном, і у вас сон буде гарний, нервова система буде чудова. І навіть ті проблеми, які є, вони якось трошки вам не будуть так дошкуляти, тобто ви вже не будете так на них реагувати. Для того, щоб тонізувати шлунок і кишківник, є ще також ось така рослина, називається порей. Я з нею познайомилась дуже давно в Болгарії. Вони часто застосовують оцей прас, називається в Болгарії, у нас називається порей. Його кладуть дуже багато в ковбаси. Всі ті страви, які готують із м'яса, додають оцей порей. Також дуже добре на шлунок діє, на кишківник. Не забувайте всі ті, у кого є гіперацидні гастрити, у нас є гастроулькан, але ще ми радимо до чаю додавати м'яту. М'ята додається в тим, у кого підвищена кислотність, чи це мента аквоїка, чи це гаряча, чи холодна, так в народі називають м'яту. Якщо вона холодить, якщо там багато ментолу, то вона називається м'ятою холодною. Але ж будь-яка м'ята має дію на шлунок майже однакову. Коли підвищена кислотність пече печія, ви берете чайну ложку або навіть столову ложку м'яти заварюєте і впродовж дня випиваєте ту склянку настою із м'яти. І вже за 2-3 дні ви відчули, що не допікає вас печія, згага, ізжога. М'ята допомогла вам. Якщо ви знаєте, що взимку обмаль вітамінів, де ж їх брати? А вітаміни, починаючи від вітаміну А, каротину, вітамін С в повній мірі, вітаміни групи В знаходяться в ось такому персі. Бачите, як він виблискує червоним кольором. Тобто тут вказує на те, що тут багато каротину. Каротину багато у морки також, обліпиху. Також можна вживати. Я вам скажу, що в зеленій планеті є також обліпихова олія, яка знадобиться вам для того, щоб пролікувати шлунок, пролікувати різні виразки, ерозії, обліпихова олія. Там також багато каротину. Але ось тут у персі поєднується, так як і в обліпісі, каротин із вітаміном С, з вітамінами групи В. Цей овоч дуже добре діє на судини. Ті люди, хто хоче довго жити і бути здоровим, і не відчувати болю ні в руках, ні в ногах, вживають перець. Іноді, правда, у кого підшлункова залоза хвора, панкреатит, то перець цей не сприймається. Виникають відрижки або навіть нудота. Але ж це вказує, перець вказує на те, що у вас хвора підшлункова залоза. Негайно в зелену планету, золотник вам дадуть, за тиждень-два ви вже відновите свою підшлункову залозу і можете вживати перець, як кажуть, на повний рот. Ось так. Далі ще домашні ті засоби. Я вам нагадувала і показувала те дерево, яке називається денежне дерево, або називається сімейне щастя. Берете листочок, якщо герпес, натираєте герпес і герпес зникає. Використовуєте фіалка. Фіалочка в кожній господині є в домі.
бачите, вона така, така красива, така тендітна, вона така чутлива, що коли до вас приходить в дім людина, яка з негарними почуттями приходить до вас, фіалка відразу це відчуває. В'януть листочки, і ви можете помітити, з ким ви ведете бесіду у вашому домі. Ви побачили фіалочку, а вона така, знаєте, ніби вона не поливалась, або ніби вона змерзла, або ніби вона засохла. Вона така похмура, вона опускає свої листочки і квіточки також. Але фіалочка в вашому домі допоможе вам лікувати бронхіти, запальні процеси горла. Коли є запалення легені навіть, фіалка допоможе вам. Ви можете зірвати листочок, додати до чаю або до тих трав, які ви заварюєте. Липа, калина, малина, додавайте фіалку. Якщо немає нічого під рукою, а фіалка є в домі, ви її можете брати листочки, вона потім з радістю відновлюється. 2 листочки на день – це повна доза, яка допоможе вам вилікувати бронхіти, запальні процеси верхніх дихальних шляхів. Далі ще хочу вам нагадати всім тим, у кого є шум у голові. Лікарі поставили атеросклероз, а ви кажете, я так забуваю все, у мене такий склероз, так шумить у голові, так болить у потилиці, голова така важка. Нагадую вам ще і ще, не забувайте ніколи про яблуко. Яблуко помили, почистили, шкірку висушили, подрібнили, чайна ложка вранці на ще серце, запили теплою водичкою з медом, відсолодити медом, щоб було смачно. І яблуко допоможе вам усунути склероз. Які вони гарні. Як навчились в Україні зберігати до самої весни, до нового врожаю зберігати яблука. Звичайно, вони дещо втрачають, але ж вони дадуть вам більше, ніж будь-яка пігулка, та, що може вилікувати склероз, а може і не вилікувати. І ще мандарини, апельсини. Ви їх приносите в дім, шкірку викидаєте на смітник, з'їли те, що всередині. Шановні господині, не робіть такої великої помилки. Почистили шкірку, висушки її, додавайте до чаю. Чай ароматний, до компоту, до всього, що ви варите, до узварів також можете додавати до яблук, до груш, шкірку. Ця шкірка лікує мікози, грибкові ураження. Вони є не лише в ротовій порожнині, де ви можете шкіркою, відварами шкірки, настоєм шкірки полоскати ротову порожнину. Відкрийте рота, покажіть язик в зеркало собі. Подивіться на нього, а він білий такий, а там слина така, знаєте, аж нитками, то грибкове ураження. Воно не тільки в ротовій порожнині, воно буває і в шлунку, і в кишківнику навіть. І ось шкірка із мандарину, апельсину допоможе вам позбавитись від грибкових уражень. Звичайно, під час грипу ми застосовуємо лимон, тому що він містить багато вітаміну С, допомагає вашому імунітету пережити той час, коли пошесть грипу. Отже, лимон також можете застосовувати, але також шкірку завжди жуйте її. Тоді лимон не здається таким кислим, коли ви пережовуєте шкірку. І виноград тим, хто може вживати його, будь ласка. Я не раджу тільки вживати багато винограду людям хворим на цукровий діабет. Можна їсти з солодкі яблука, а винограду треба обмежувати. Звичайна така кісточка винограду ніколи не зашкодить. Дуже хочу, щоб ви були здорові. Саме тому і нагадую вам про все це і хризантеми, які допоможуть людям хворим на хворобу Паркінсона. Додавайте до чаю, бо вона містить камфорну олію, яка допоможе вам, щоб не тремтіли руки, ноги, голова. До послуг все те, що на столі, що виросло в городі і що є в природі. Будьте здорові!